вивіски, зовнішня реклама, білборди – невід'ємна частина архітектури сучасного міста. Проте не завжди естетичні та гармонійно вписуються у історичний ареал, а інколи ще й самовільно встановлені, без жодних дозвільних документів. Ужгородцям така ситуація не до вподоби, адже хочуть бачити рідне місто європейським. Реклама, як то кажуть, але в наш час все-таки естетика, то ми якраз говорили, що вікна на фасаді мусить бути одинакові, якщо це історична будівля. Якщо це новітня будівля, то вона має гармоніювати з загальним архітектурним ансамблем міста. Ну, я так вважаю. І вивіски так само, так само. Не потрібно лишньої реклами. Звісно, що не все рівно. Так, ну, місто має бути гарне, там все доглянуте, як інфраструктура має бути, ну, все приведено до порядку, це має бути приведено до ладу, ну, скажімо так, все згідно чинного законодавства там. Обстеження та демонтаж самовільно встановлених елементів благоустрою на території Ужгорода почали у 2022 році. Для цього прийняли відповідну цільову програму на рівні Ужгородської міської ради. Цьогоріч закінчується програма по демонтажу самовільно встановлених малих архітектурних форм та нелегальної реклами. І сьогодні було також прийнято програму ще продовжити на 3 роки, тому що за попередні 30 років, на жаль, на цю програму не виділялись гроші, вона не підтримувалась. І дуже багато нелегальних мафів, вивісок, реклам, терас, піддашків в місті. І ви бачите, що за останні півроку місто сильно почистили від нелегального, і є ще рішення не виконані. Понад 100 нелегальних об'єктів, каже Віталій Глагола, очікують на демонтаж. Не встигають зробити цього року. І тому програма прийнята ще на 3 роки, аби у випадку, навіть якщо через 2 роки нелегально хтось встановить якусь вивіску, чи поставить маф, чи встановить якийсь там піддашок і так далі, щоб це можна було демонтувати. На цю програму виділено 2,5 мільйони гривень, але що важливо, якщо власник вивіски демонтовується ця вивіска, вона забирається на зберігання в комунальне підприємство КШЕП, і після того, це вивіски дорогі, після того людина оплачує вартість демонтажу і зберігання і може забрати її знову і використати десь в іншому місці, там поза межами історичного ареалу, наприклад. Ще 30 об'єктів, які розміщені без права встановлюючих документів, підлягають демонтажу рішенням виконкому міської ради за 26 червня 2024 року. Комісія обстежила, звернулася до підприємців, що вони добровільно це демонтували. Якщо воно в терміном 10 днів не буде добровільно демонтовано, ми силами комунального підприємства КШЕП їх будемо демонтовувати. У такий спосіб в Ужгороді боротимуться із засиллям зовнішньої реклами та інших об'єктів, аби привести місто до ладу. Виконання відповідної програми дозволить гармонійно розташовувати елементи благоустрою у центрі міста та на периферії з урахуванням архітектурних, історичних особливостей, а також поліпшить естетику міста.